Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко і сурдоперекладач Надія Коцовська. Восьмирічного хлопця, якого вчора у селі Прошова Тернопільського району збив нетверезий водій легківки, прооперували. У нього перелом стегнової кістки, стан дитини важкий. Про це розповіла медична директорка лікарні Алла Філюк. Сьогодні наші кореспонденти поспілкувалися з матір'ю хлопця та побували на місці дорожньо-транспортної пригоди. Більше про аварію дивіться. Після операції восьмирічного Юрія перевели в реанімаційне відділення обласної дитячої лікарні. Біля палати його мати Наталія Чорна. Каже, це наймолодша шоста дитина. Мала прибігла, я була на городі, мала прибігла і каже, мамо, малий попав в аварію. Зробили операцію, сказали, що маленький кров вилив в голові, печінка, селезінка, нирка пошкоджена, таз потрощений. Дві ноги, стегно, що й побіт. З кореспондентами на камеру медики, які лікують хлопця, говорити відмовилися. Я у селі Прошова. Тут вчора близько 19-ї години сталася аварія. Автомобіль збив хлопця. Ольга Вітровець – сусідка травмованого хлопця. Каже, аварія сталася біля її дому. Машина їхала самим краєм, майже по траві. Діти стояли, говорили. Доч стояла, сестра і брат. Брат сидів на ровері, він хотів злізти з ровера. Сестра крикнула, що Юрку, чи тікай. Вона встигла ще відскочити в рід. А він не встиг злізти, бо він, то секунда справа. Жителька Прошової Марія Мних – одна з тих, хто надавав хлопцю домедичну допомогу. Я просто чула сильний звук, як їде машина типу реактивного. Виглянула сюди за ото браму і побачила, що машина зупинилася у тій пшениці. А тоді глянула, ніби спокій, зайшла знову на своє подвір'я. І тоді дивлюся, а там вже починається крик, підбігла туди і бачу, що вже дитина лежить, мати біля неї. І так почали помаленьку надавати, скажімо так, першу допомогу. А це кадри з оперативної зйомки поліцейських. На них велосипед хлопця одразу після аварії та легковий автомобіль Volkswagen, водій якого наїхав на дитину. На момент ДТП в іномарці, окрім водія, був пасажир. За словами начальника Тернопільського відділення поліції Володимира Герасимова, обоє були нетверезими. На запитання поліцейських, як сталася аварія, пасажир Іван відповів. Але я думав, що тут дівчинка сиділа. Не об'ясню, просто машина пролетіла. І злетіла усюди. Жигуль і дев'ятка синя. Дві машини ми обігнали і такі усі лишили. Від удару автомобіля велосипед восьмирічного хлопця відкинуло на 15 метрів. У нього відірвалося колесо, каже начальник Тернопільського відділення поліції Володимир Герасимів. Восьмирічний хлопчик разом із своєю старшою сестрою знаходились на узбіччі біля автодороги. В руках хлопчик тримав велосипед. Хочу зазначити, що він не катався по проїжджій частині дороги, а знаходився саме там. Водій, який на місці події встановлено працівниками поліції, що перебував в стані алкогольного сп'яніння, не був уважний. І зі слів свідків, на великій швидкості виїхав на узбіччя, де допустив наїзд на хлопчика. Його сестра встигла відскочити з узбіччя, бачачи, що автомобіль на шаленій швидкості летить в їхньому напрямку. А хлопчик це зробити не встиг. З місця події водій транспортного засобу намагався втекти. Однак, проїхавши приблизно 500 метрів, він злетів з дороги на узбіччя, в подальшому в поле, де і зупинився. Люди, які були свідками дорожньо-транспортної пригоди, хто на велосипеді, хто пішком, хто на транспортних засобах, побігли та поїхали в напрямку за водієм, де безпосередньо затримали його біля транспортного засобу та не дали можливості зникнути з місця події. Викликали працівників поліції, які якомога швидше приїхали на місце події та не допустили самосуду над водієм, який допустив вказану дорожньо-транспортну пригоду. 37-річному водієві інкримінують частину 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил дорожнього руху, що завдали тяжких тілесних ушкоджень». За це його можуть ув'язнити від 3 до 8 років. Тарас Бурак, Анжела Шова, Марта Журавель, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
Як нам повідомив Володимир Герасимєв, після аварії водія перевірили на вміст алкоголю у крові. Алкотестер показав 2,26 проміли алкоголю, що більш ніж в 10 разів перевищує норму. Жителі села Кип'ячка Тернопільського району не мають чим доїхати до Тернополя на роботу, каже один із них Борис Дяків. За його словами, перевізник, який обслуговував їхнє село, від понеділка не виїжджає на рейси. Люди йдуть кілометр на іншу зупинку, але через карантинні обмеження автобуси не зупиняються, бо всі сидячі місця зайняті ще до того, як автобус доїжджає до Кип'ячки. Чому склалася така ситуація, дізнавалася Діана Ярошенко. О 7-й ранку поблизу Кип'ячки люди чекають на автобус. Володимир каже, щоб доїхати на роботу, прийшов на зупинку за кілометр від села. Приїхав, не встав, бо сидячі місця тільки і все. От тепер чекаємо другого, стане чи не стане. На цій зупинці на автобус також чекає жителька Кип'ячки Ірина. Шофер дотримується того, як він може зупинитися, потім штраф за мене заплатити. А з тих сіл люди їдуть теж на роботу. А це Володимир Моткалюк. Він живе в центрі села. Везе дружину на роботу в обласну прокуратуру. Зупиняється, Наталя йде, добігає. Доброго ранку, підберете мене? Добре, дякую. Ой, добре, що ви є. То нема чим їхати. Чимось до роботи добиратися потрібно. І я рахую, що мають питання вирішити, сільська рада має вирішити питання з маршруткою, або подовжити гаївський маршрут. Або поміняти перевізника. Ну, щось треба робити, тому що багато людей зранку повна маршрутка. Завжди є повна маршрутка. І на 6-ту годину люди вертаються з роботи, так само повна маршрутка. Я не розумію, чому стоїть питання на економічності маршрута. Борис Дяків каже, на роботі має бути о 9-й годині. Працює на складі в селі Острів. До зупинки, яка за кілометр від Кип'ячки, йде пішки. Ужасно добираємося. Маршрутка не їздить. Маємо такого перевізника з великих гаїв «Фортуна», який відколи він взяв нас маршрут, скоротив рейси. Казав, сьогодні маршрутки о 5 не буде. Доброго дня. До Тернополя візьмете? Сідайте. Михайло Фортуна – перевізник, який їздить за маршрутом Кип'ячка-Тернопіль. Чоловік розповів, чому третій день не виїжджає на рейс. Нема людей. Коронавірус з'їла людей. До коронавірусу ще буде трошки. Зараз нема. Все. Ніхто не їздить. Їде 4 чоловіки, а автобус мусить їхати. Бо не знаю, мусить. Бо ті 4 чоловіки теж хочуть їхати. І якщо на день зароблю 600 гривень, а на 700 заправити, на 800, то я вам сказав, то не прибуток. Як вирішують цю ситуацію, розповів голова Великогаївської громади, до якої входить Кип'ячка, Олег Кохман. Вчора відбулася зустріч з жителями даного села, і в тому числі був перевізник. Ми обговорили питання, чому не виїжджає на маршрут. Не було конкретного пояснення. Пояснення в тому, що поламався автобус. Де сьогодні відбулася зустріч в районній державній адміністрації, було сказано і почути думку людей, була донесена до влади Тернопільської районної державної адміністрації. На завтра обіцяє, що автобус повинен виїхати, і далі порушень ніяких не буде. 15 липня має відбутися тендер, де визначать наступного перевізника на рейс Кип'ячка-Тернопіль, повідомив Олег Кохман. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. 24-річного тернополянина, на який намагався покінчити із життям, врятували патрульні, поліцейські та медики. Про це розповіла речниця патрульної поліції Катерина Метельська. За її словами, до поліцейських подзвонив товариш цього чоловіка та сказав, що його друг телефоном розповів, що хоче порізати вени на шиї, і після цього не виходив на зв'язок. Інспектори негайно прибули за вказану адресою. Юнак вже чекав їх на місці, той, який повідомив про подію. Разом вони спробували потрапити до приміщення, але до квартири, але так як двері помешкання були зачинені, патрульні викликали швидку і викликали рятувальників для того, щоб спільно вже потрапити до помешкання. Співпрацювали гарно всі спецслужби, буквально за лічені хвилини всі вже були на місці. Разом всі потрапили до помешкання, і в одній з кімнат на підлозі дійсно лежав юнак.
який 96-го року народження, який мав характерні пошкодження на шиї, був без свідомості. Лікарям вдалося стабілізувати його стан. Патрульні та рятувальники спільно винесли його на подвір'я, помістили до карети до швидкої медичної допомоги, яка забрала його до лікарні. За попередньою інформацією, лікарі сказали, що його життю здоров'ю нічого не загрожує, саме через те, що всі встигли вчасно, так би мовити, врятувати йому життя. Нагадаю, це друга спроба самогубства з початку цього тижня. У понеділок, 6 липня, поліцейські відмовили від самогубства 23-річну тернополянку. Тоді жінка намагалася порізати вени, бо посварилася з чоловіком, розповіла старша інспекторка управління патрульної поліції Людмила Древницька. Як поліцейські рятували жінку, зафіксували нагрудні камери. Дивися, в тебе кров, де я тобі хочу надати допомогу. Підійди до мене. Ходи, дай мені ручку. Ну, дай. Дивись, в мене рукавиця, не бійся нічого. В тебе щось є в руках? Нема? Ну ходи, ходи до мене, я тобі допоможу. Ну довірся мені, ходи, ходи. Дякую, ти молодець. З початку року патрульні поліцейські понад 30 разів виїжджали на виклики, пов'язані зі спробами самогубства. Про це повідомила речниця патрульної поліції Катерина Метельська. В 11 жителів області лабораторно підтвердили коронавірус за добу, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, захворіли 5 людей в Тернополі, серед них 2 дітей і медичний працівник. Ще 2 людей захворіли у Зборівському районі і по одному випадку зареєстрували у Лановецькому, Козівському, Тернопільському і Теребовлянському районах. 17 жителів Тернопільщини одужали від коронавірусу за добу, летальних випадків не було, каже Володимир Паничев. За його словами, загалом з початку пандемії в області зареєстрували 2153 випадки COVID-19, з них 1343 людини вже одужали, померла через ускладнення 31 особа, каже Володимир Паничев. На цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.